Центр для людей з інклюзією відкрили у Тернополі за підтримки Каритасу Австрії. Основним завданням центру є надання допомоги людям з інвалідністю, ментальними, інтелектуальними та фізичними порушеннями. Про це розповіла керівниця проєкту Маріана Гнатюк. Центр по роботі з людьми з інклюзією буде включати в себе певний ряд реабілітаційних заходів. Зокрема, це психологічні заходи, це проведення індивідуальних та групових занять, логопедична терапія. Терапія буде також відповідно проводитися в режимі як індивідуальні заняття, так і групові. Фізична терапія і соціальна підтримка. Соціальна підтримка відповідно буде спрямована на набуття звичайних життєвих навичок, які всім людям вони доступні завжди, так, а людям, які мають інклюзію, вони дуже часто їх потрібно навчати. Простір організували в будівлі колишнього монастиря при парафії Успіння Пресвятої Богородиці. Його будуть відвідувати діти від 5 років та молодь. Про це розповів директор тернопільського Каритасу отець Роман Загородний. Ми вирішили, щоб ці стіни не пустували, щоб вони навпаки приносили користь і надалі. За базу цього проекту ми беремо нашу молодь з інклюзією, яка вже при Каритасі є практично майже 7 років. Тоді проект називався «Життя у повноті», яким опікувався наш отець диякон Тарас. І думаю, що навколо цього кістяка, власне, так, ми будемо формувати якраз всіх учасників цього проекту. Простір обладнаний, зокрема, творчою майстернею, де зберігаються матеріали для майстер-класів. Тож сьогодні для учасників провели перше заняття з виготовлення стрітинських свічок. Свою зробила одна із учасниць проєкту Богдана. Вона хворіє на правобічний сколіоз. Я виготовила з вересня місяця, мені подобається. Мені подобається, коли ми тут готуємо, проводимо різні майстер-класи, їздимо всякі поїздки, ну, подобається, але я хочу поступати вчителька, ще думаю на флористику, але якщо буде час, то я буду приходити сюди. Загалом центр відвідують 18 осіб, каже Маріана Гнатюк. За її словами, також допомагатимуть переселенцям. Проєкт діятиме до 31 жовтня 2024 року. Далі робота центру буде залежати від фінансування, каже Маріана. Христина Кругляк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.